глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Російський телеведучий і публіцист Олександр Невзоров розповів в інтерв'ю головній редакторці видання «Гордон» Олесі Бацман про двійників президента РФ Володимира Путіна. На запитання журналістки, чи небезпечно главі Кремля мати двійників, особливо під час невдалої війни, Невзоров сказав – це двійники умовні. Вони мають вигляд двійників на відстані 100-150 метрів для якихось офіційних заходів, коли нікого поряд не буде. За словами Невзорова, це не ті люди, які могли б замінити Путіна під час інтерв'ю чи засідання. Це бутафорські постаті, непридатні для близького розглядання, уточнив ведучий. Невзоров також додав, що Путін дико боїться замаху власних снайперів власної служби охорони. Він усього боїться. Він чудово розуміє, в яку безодню летить, з якої немає повернення, заявив публіцист. А ось нещодавно президент України Володимир Зеленський у коментарі журналістам зазначив, що Володимир Путін і всіх, хто віддав накази бомбити українські міста і вбивати мирних жителів, все керівництво, все його оточення, всі військові, які це робили, всі злочинці. Однак глава держави підкреслив необхідність переговорів з країною-агресором. Як можна закінчити війну? Чи багато варіантів у президента воюючої країни закінчити війну? Битися до останнього українця, як хтось у деяких країнах цього хоче? Або зробити все можливе, щоб не втрачати десятки тисяч, сотні тисяч, а може навіть мільйони людей? Зупинити Третю світову війну? Зробити все, щоб це закінчилося якомога швидше? Зробити все, щоб Україна не була зруйнована на 100%? Як це можна зробити? Я думаю, ні в кого немає 100% відповіді, тому що в такому випадку це вже було б зроблено, зазначив президент. Зеленський підкреслив, що діалог з РФ – це один з варіантів. Всі війни так закінчувалися, або принаймні більшість з них. Це повинно бути все одно. Ми повинні говорити про конкретні речі, про прагматичні речі. Хоч ніхто і не хоче, тому що багато емоцій. Ніхто не хоче просто спілкуватися. «Це мені не подарунок, це на вікенд, це одна з можливостей», – пояснив Зеленський. Гарант заявив, що буде користуватися всіма можливостями, які у нього будуть, які йому надасть ця ситуація. «І я не закриваю таку можливість – діалогу. Але це закриття можливості діалогу. Буча, Бородянка, Маріуполь закривають можливості діалогу. Проблема не в мені. Тут мова йде про Росію. У них не так багато шансів буде говорити з нами», – зазначив президент. Зеленський нагадав, що протягом перших 2 років своєї каденції він робив все, що міг, щоб зустрічатися з представниками Росії, щоб зупинити війну на Сході. «Це була моя емоційна місія, моя гуманітарна місія, яку я дуже хотів виконати. І я знайшов багато способів, як це робити. А зараз способів не так багато, щоб продовжити цей процес. Не так багато часу. Вони повинні думати про це. Так, вони можуть нас знищити, але вони будуть змушені за це відповідати. Вони можуть вбити нас, і вони самі будуть гинути», – підсумував Зеленський. До зустрічі. Ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.